Волонтерський батальйон «Кікімори» відзначив 3 роки з дня заснування. Про те, скільки кілометрів сіток виготовили за час війни та як підтримують бойовий дух, волонтери вперше розповіли журналістам. Продовжить Валентина Гурова. Камуфляжне покриття широко застосовують для маскування озброєння, військової техніки та споруд. 3 роки тому цей засіб став вкрай необхідний для наших воїнів на сході України. Тоді з'явився волонтерський батальйон «Кікімори». Анастасія Щербиніна – інженер на одному з миколаївських заводів. У 2015 році дівчина побачила в соцмережі оголошення про те, що потрібні шматки білої тканини для маскувальних сіток. Каже, зібрала все, що бачила схоже вдома, принесла на волонтерський пост та так і залишилась в команді. Мне предложили показать, как это все делается. Вот. Ну, за разговорами объяснили, что для чего. И настолько, в общем, я прониклась этим, ну, действительно, важностью вопроса на тот момент, потому что это была, ну, защита наших воинов, такая насущная, очень актуальная, потому что это были очень тяжелые боевые действия на тот момент. Помилковою є думка, що «Кікімори» – це виключно жіночий батальйон, адже серед них є і чоловіки. 27-річний Владислав Хромих займається різною волонтерською діяльністю. Свій приход до «Кікімор» вважає чудовою випадковістю. Це і прояв патріотизму, це прояв небайдужості, це участь у великій справі, це в будь-якому разі краще, ніж сидіти вдома, дивитися телевізор, чи сидіти в онлайн-іграх, чи там, я не знаю, по клубах десь там. Ну, взагалі-то кожен має право на свій власний відпочинок, але я вважаю, що кожен має право та зобов'язаний частку свого вільного часу приділяти на великі корисні справи. Світлана Таранова стояла біля витоків батальйону «Кікімори». Жінка розповідає, почали саме в цьому напрямку, адже це було необхідно, втім, як і зараз. Основу для плетіння сіток волонтери купують частіше за все за власний рахунок. Іноді допомагають небайдужі люди. На питання, скільки кілометрів сіток вже сплетено, Світлана обіцяла підрахувати, коли скінчиться війна. Ми коли починали? Осенью 2014 года мы даже думали, что мы не будем делать белые сети зимние. Мы надеялись их не делать. Мы начали делать белые сети. Потом мы думали, что мы уже не будем делать зеленые сети осенью 2015 года. Все закончится, у нас нет зеленого материала, и мы не будем делать. Мы сейчас не загадываем, мы понимаем, что на данный момент это необходимость есть. В кожного з батальйону «Кікімори» є свої власні справи – сім'ї, робота, відпочинок. Але вони знаходять час, аби зробити свій внесок в захист нашої держави. В Миколаєві всі знають про діяльність волонтерського батальйону «Кікімори». Проте мало хто здогадується, яка атмосфера панує у них в майстерні. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.